Доброго дня. Сьогодні покажу, що в мене на стартах на лютий. Такий яскравий хочу зробити. Цей останній зимовий місяць. Тож хочу розфарбувати його трошки. Ось в мене такі в планах шкарпетки для себе високі. Це в мене розпуск. Я щось таке в'язала, розпустила. Ось хочу додати ще от такого махеру яскравого. І ще не знаю, як вони будуть. Але ось ці моточки я скомбіную і усе. Усе це будуть шкарпетки високі. Це там і шкарпеткова, і меринос гарної фірми. Але як не зв'язалася з першого разу, то ж треба повертатися до цього і робити другу спробу. Тож буду робити. Це бордова твідова ниточка і махер. Це на ЗСУ шкарпетки в'яжу. І це на першому плані. Їх зроблю, а потім буду вже до свого долучатися, що я там буду робити. Ще хочу показати ось такі плани в мене зваляти. Щось я давненько не валяла, щось зовсім закинула цю справу. Хочу на подарунок зваляти морського котика. Він буде ось такий білосніжний і трохи, може, чорного. Я ще не знаю, буде, може, пастелю його розфарбовувати, але поклала на всяк випадок чорну човну вовну. Ось такі в мене маленькі плани на лютий. Дякую за увагу. Якщо щось ще буде в планах, додам до цього відео. Ну, щось мені, може, ще якісь шкарпетки, не більше. Дякую за увагу.